Новообраний президент Володимир Зеленський потребує на інаугурації підтримки українців. Про це він заявив на своїй сторінці у Фейсбуці. Зеленський зазначив, що хотів би скласти присягу, цитую, дивлячись народу в очі. Однак закон є закон, тому закликав усіх небайдужих прийти до Маріїнського парку. Там встановлять великі екрани і з зали парламенту проведуть пряму трансляцію інаугурації.